Цей броньований звір – один із кращих у світі. Американський «Абрамс» здатен точно влучати у ціль на відстані до 3 кілометрів. А попри свою 60-тонну вагу, розвиває швидкістю понад 70 кілометрів за годину по шосе. Майже півсотні по бездоріжжю. Танк оснащений балістичною системою керування вогнем задля максимальної точності удару. Ще «Абрамс» називають капсулою життя. «Абрамс», вітаються, мають прекрасну броню, однозначно будуть берегти життя і власного екіпажу, і найголовніше – берегти життя піхоти. Перші американські «Абрамси» вже в Україні. Новину про передачу танків у понеділок опублікувало видання «New York Times», зазначивши, що машини приїхали на кілька місяців раніше, ніж планувалося. Згодом інформацію підтвердив президент України. «Готуємо їх, щоб посилити наші дії проти окупантів. Це буде суттєве посилення». Отриманню «Абрамсів» передували тривалі перемовини. Ще торік, у грудні, голова МЗС Дмитро Кулеба заявив, цитую, «На кожній міжнародній зустрічі під час кожного контакту зі Сполученими Штатами ми порушуємо теми американських танків. Це розмова непроста, але вона рухається, щоправда, зі швидкістю танка». Кінець цитати. Затримка щодо передачі Сполученими Штатами українцям танків М1 «Абрамс» була спричинена занепокоєнням, що українцям доведеться створити з нуля доволі складний логістичний ланцюг для підтримки цього виду озброєння. Зрештою, вже у січні президент США Джо Байден дав офіційну згоду на передачу 31 танка М1 «Абрамс». У травні перші 400 українських військових розпочали навчання на американській броні у Німеччині. А минулого тижня під час зустрічі з Володимиром Зеленським Джо Байден наголосив, до відправки танків лишаються лічені дні. Сьогодні я схвалив черговий транш американської безпекової допомоги. Наступного тижня перші американські танки «Абрамс» будуть доставлені в Україну. Судячи з американської преси, вони доопрацьовували ці танки, тому що у них є певні секретні елементи, які американці не постачають навіть ближчим союзникам. Що наразі відомо про ті танки, які вже отримала Україна? Йдеться про 10 «Абрамсів» модифікації М1А1. Танки обладнані кулеметом 50-го калібру та 120-мм гарматою. Ці моделі не найновіші з усіх, що є на озброєнні Сполучених Штатів. Та експерти переконані, навіть такі машини на полі бою на рівні з німецькими «Леопардами» та британськими «Челленджерами» суттєво посилять танковий кулак української оборони, пришвидшать контрнаступ. Сьогодні М1 «Абрамс» вважається одним із найкращих основних бойових танків у світі. Він існує вже давно, але протягом багатьох років його неодноразово модернізували. І він добре зарекомендував себе у боях проти радянських і російських танків. Є всі підстави вважати, що це значно краща машина за ті, які є на озброєнні російської армії. На який саме напрямок відправлять «Абрамси» у Генштабі поки що не розголошують. Водночас в українській розвідці зазначають, американські машини використовуватимуть лише в ретельно продуманих і підготовлених операціях. Словом, ніхто не збирається повторювати помилки росіян, які відчайдушно гнали свої танки на міні-поля під зливу української артилерії. Прямих танкових боїв навіть за півтора року було можна порахувати на пальцях однієї руки. Танки використовуються в якості тарану, якості вогневої підтримки наступаючої піхоти. І тому протиставляти одний танк проти іншого – це зовсім різна філософія війни. У тому, що «Абрамси» за розумне використання на фронті матимуть перевагу над російськими танками не сумніваються ані вітчизняні, ані закордонні генерали та військові експерти. Судячи з таких прогнозів, зовсім скоро ми побачимо перші результати роботи американських машин. «Абрамси» – найсучасніші танки на сьогодні. Щойно вони будуть задіяні у боях, ми побачимо кардинальні зміни на фронті.
Ці бойові танки перевершують російські з точки зору їх вогневої потужності та захисту. Вони мають також кращу оптику, кращу стабілізацію, тому вони краще стріляють під час руху. Тож вони неодмінно змінять ситуацію. Це буде перевага якості над кількістю. Втім, кількість теж має значення, наголошують експерти. Варто оцінювати ситуацію об'єктивно. Три десятки американських танків навряд чи допоможуть вчинити масштабний прорив досить потужної лінії оборони росіян. Ці «Абрамси» – це більше такий заділ на майбутнє, на весняну кампанію, на подальші активні бойові дії. Тільки поляки передали нам 325 танків типу Т-72 і Тварди, тобто модифікації Т-72. Ось це реальна допомога, і це щось може змінити на полі бою, і реально змогло змінити, і змінювало влітку, восени 22-го року. Для того, щоб дійсно бронекулаками ламати серйозну оборону, потрібні дивізія. Танкова бригада – це 94 танки. Танкова дивізія – це поза 300 танків. Але можна зрозуміти і логіку Сполучених Штатів. Для українських танкістів це абсолютно нова техніка. До неї треба звикнути, пристосуватися, навчитися нею керувати та ремонтувати. Лише потім США збільшуватиме кількість. У американців достатньо велика кількість більш застарілих модифікацій абрамців знаходяться на зберіганні, і фактично вони нічого не коштують для американських платників податків, і при наявності політичної волі вони можуть дуже швидко і дуже багато бути передані саме Збройним силам України. І, схоже, політичної волі вдосталь у Білому домі неодноразово заявляли. Вони постачатимуть нам зброю, допоки Путін не припинить війну. І неодноразово доводили свої слова на ділі. У виданні The Messenger, посилаючись на американських чиновників, пишуть, США вже планує передати Україні додаткові 30 танків АПА, які допоможуть українській армії відвоювати захоплені Росією території. Михайло Мазюк, Богдан Савруцький, подробиці на каналі «Інтернет.ком». Єдині новини.